В районі Щастя на Луганщині ворожа диверсійна група спробувала подолати мост через Сіверський Донець. Бойовики вчасно помітили українські військові, змусили диверсантів полишити ті наміри. Таке було нещодавно, а надвечір неділі, ймовірно, добряче насвяткувавшись, неподалік від КПВВ Станиці Луганська ворог влаштував мінометний обстріл і далі зав'язався кількагодинний стрілецький бій. Це сталося на ділянці фронту, яку самі українські оборонці донедавна називали відносно тихою. Репортаж Олександра Моторного. Його, каже Станіслав, важко із чимось переплутати. Чути, що клац-клац-клац, да, наприклад, от. А коли снайперська винтовка, тобто хльосткий звук і такий прильот, наче як розрізає. Хоч я замаскований я під стрілецьку канонаду, хоч єдиний зненацька. Постріл російського снайпера тут може пролунати будь-якої миті. По перехватам часто сюди приїжджають вони. Їхня задача не контрснайперська робота, а вони стараються знищити побільше українських солдатів. Та все одно на ділянці фронту поруч із КПВВ Станиця Луганська, як кажуть самі армійці, панувала відносна тиша. Донедавна. До позавчорашнього дня була цілковита тиша. Після того було замічено пересування противника, тобто скупчення його. У неділю 23 лютого ті ворожі пересування зі скупченнями стали найпомітнішими. На початку 21-ї тиша уздовж Сіверського Донця перестала існувати. Після п'ятихвилинного інтенсивного стрілецького обстрілу чужинці розстріляли іще й важким вибуховим калібром. Прилетіло около 20 мін, міни лягали на сторону противника, але лягали кучно. Відповідно, противник либо шибся в похибках, або в розрахунках погодних пориви вітру були до 12-15 метрів за секунду. То мав бути фактично перехресний вогонь. Орієнтовно працювали з двох позицій, були два міномети калібру 120-х. З двох різних позицій в одну точку. Міни прилітали і вибухали, кажуть наші хлопці, одна за одною впродовж 20 хвилин. А далі з'ясувалось, такою гучною була лише перша серія недільних планів окупантів. Стрілецький бій такими невеликими сутичками по 20-30 хвилин тривав до 24-ї години. Черги були кулеметні, десь по 100 пострілів, відповідно, весь короб. Жоден військовий, твердять наші армійці, не стане при здоровому глузді стріляти такими довгими чергами. Хлопці упевнені, в неділю по інший бік Сіверського Донця святкували, розстрілюючи ще й паркани та будинки місцевих жителів. Ось на таке решето паркани місцевих жителів перетворюються щоразу після чергового сеансу войовничої активності з іншого берега Сіверського Донця. І ви знаєте, от особливість протистояння на цій ділянці фронту у тім, що нові дірки у парканах жителів Станиці Луганської дуже часто є результатом войовничої активності мешканців Станиці Луганської. Просто по інший бік річки навпроти захисників України на цій ділянці фронту стоять переважно зрадники. Наприклад, на ворожій позиції князь Ігор, командир роти окупантів, колишній мешканець саме Станиці Луганської. Всі знають, хто вони, відкуди і як. Їхні основні підрозділи, 11-12 стрілкові батальйони, які стоять попередньому краю, вони безмінно стоять. Це виходці з Луганської області, основному. Навіть є люди з Станиці Луганської. Окрім нових дірок у парканах цивільних та зрешечених укріплень українських армійців, від ворожого несамовитого святкування в неділю ніхто не постраждав. Противник хотів показати свою силу, але в нього нічого не вийшло. Водночас наші військові кажуть, що ворожі загони помітно активізувалися вздовж всієї передової на Луганському напрямку. І не виключають, що недільна атака могла бути лише замаскованою спробою промацати надійність української оборони. Не виключено, що перед ймовірними новими потужними атаками. З передової, що проходить нині околицями Станиці Луганської, Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.